зв'язку з великою кількістю заяв на зарахування дітей у садочки міста з'явилася необхідність організувати цей процес максимально прозоро та за участі громадськості. І хоча питання зарахування дітей у садочки і так у Вишневому розглядалися на комісії, велика кількість заяв і конфліктні ситуації потребувало розширення складу. Відтепер у місті функціонує профільна комісія щодо зарахування дітей у дошкільні навчальні заклади. До складу комісії входять як депутати, так і жителі міста, яким небайдужа доля підростаючого покоління. Представники комісії зауважують, що окрім вишнівчан звертається багато переселенців та жителів навколишніх населених пунктів. Прийом заявок розпочався ще у лютому поточного року і тривав аж до 15 травня. За цей час накопичилося 771 заява. У нас сьогодні в Вишневому тяжела обстановка по поводу детских садиков. У нас все садики переполнены. Много заявок. У нас, считай, 771 заявка уже на детские садики. Для этого мы создали комиссию, чтобы было все прозрачно, по закону. В комиссию входят как и депутаты, так и жители Вишневого, наша громада. До обговорення долучилися такі депутати, як Ольга Ділова, Наталія Руденко, міські активісти, а також завідуючі дитячих садочків. Багато років поспіль прийомом заяв на влаштування малюків у садочки займався виконком міської ради. Чому було вирішено створити нову комісію, обґрунтовує її голова Антон Замараєв. Комісія створена для того, щоб максимально обробити заявки і більше це зроблено для жителей Вишневого, чтобы все, кто прописан в Вишневом, живет в Вишневом, работает в Вишневом, их дети были в садике. Робота комісії не припиняється ні на день. Необхідно було ввести в електронну таблицю всі звернення, розподілити їх за категоріями – ясла, молодша група, старша та середня, а також розглянути кожну заяву окремо. Звичайно, розподіл буде проходити в залежності від кількості наявних місць в садочках, дошкільних навчальних закладах. В цьому році перед нами надзвичайно складна ситуація. Розкажу чому. Тому що велика кількість батьків залишили своїх дітей на другий рік в старшу групу. Відомо, що у 6 років малюків можна віддавати до школи. Проте батьки вправі ще на рік залишити своє чадо у садочку. Саме з цієї причини у дошкільних навчальних закладах недостатня кількість місць для прийому нових малюків. Разом з тим у виконкомі зазначають, що труднощі виникають, коли порушуються правила подання документів. Проблема у нас виникає тоді, коли заяви приносять після комісії. От нас до 15 травня приносили, лише місяць батьки згадували, що їм треба все-таки влаштувати дитину до дошкільного навчального закладу. Розказували там різні причини, ми приймали ці заяви, будемо їх теж розглядати. У четвер відбулося засідання комісії, на якому було озвучено кількість та прізвища дітей, які будуть зараховані у садочки на 2015-2016 навчальний рік. Остаточні результати батьки зможуть дізнатися після 22 червня у прийомні години у Вишневій міській раді.